Мардер, або в перекладі куниця, бойова машина піхоти, що вже більше півстоліття стоїть на озброєнні німецького бундесверу. Незважаючи на солідний вік, завдяки постійній модернізації, ця бронемашина вважається швидкою, маневреною та надійнішою навіть за надсучасні БМП «Пума». Мардери однаково ефективно працюють у денному та нічному режимах. Завдяки своєму озброєнню можуть нейтралізувати ворожу піхоту, бронемашини та бойові танки. І саме ці БМП вже незабаром з'являться в Україні. Передати їх українському війську готуються німці. БМП «Мардер» офіційний Київ просив у Берліна щонайменше півроку безрезультатно. Німці наче і не відмовляли, але й не казали так. І ось нарешті крига скресла після останньої телефонної розмови канцлера Олафа Шольца та президента Джозефа Байдена. Сторони повідомили, американці дають нам БМП «Бредлі», а німці – «Мардери», а на додачу ще й зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Логістичні деталі чергового траншу військової допомоги від Німеччини ще узгоджують. Утім, вже відомо, що ЗСУ отримують кілька десятків машин бойової піхоти. До України вони надійдуть через кілька місяців. Щодо «Мардерів», ми хочемо надіслати батальйон. Він складається приблизно з 40 машин. Ці БМП будуть готові до передачі в Україну в першому кварталі цього року. Тепер щодо навчання військових. Воно відбуватиметься в Німеччині і, за оцінками експертів, триватиме десь 8 тижнів. Куниці, тобто мардери, це добре, але чому не леопарди? Так відреагували на рішення німецького уряду, опозиціонери та політики з урядової коаліції. Вони вкотре закликають Шольца не зволікати і негайно передати Україні ще й бойові танки західного зразка «Леопард». Їх Київ завжди просив у німців разом із мардерами. Танки українське військо, утім, отримає. Поки не від німців, але від французів. Рішення надати легку броню ухвалив президент Франції Еммануель Макрон, про що повідомив під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським. Транш допомоги від французів, бронетранспортери «Бастіон» та легкі кулісні танки «АМХ-10РС». Ці машини можуть використовуватися як для ведення розвідки, так і для нейтралізації бронетехніки. «АМХ-10РС» оснащені 105-мм гарматою, кулеметом та двома димовими гранатометами з електроприводом. Їх ще називають винищувачами танків. Скільки одиниць техніки французи нададуть Україні і коли це станеться, поки невідомо. Над передачею броні думають і у Великій Британії. Принаймні, на це натякнув міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі. На прес-конференції у Лондоні головний дипломат країни заявив, що танки цілком можуть стати частиною майбутнього етапу допомоги Україні. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.